задля виявлення патології судин у випадку закупорки або їх звуження використовують ангіограф. Він не тільки діагностує, а й дає можливість здійснювати ефективне оперативне втручання. Такий прилад – справжня цінність. Тепер він є і у Кіровоградській обласній лікарні. За півроку його роботи було проведено понад 150 діагностик та операцій. Ми на сьогодні виконуємо дослідження будь-яких судин. А саме це судини головного мозку, церебральні ангіографії, судини нижніх кінцівок та судини серця. Окрім дослідження, ми виконуємо оперативне втручання будь-якої локалізації. А саме ми виконуємо стентування судин нижніх кінцівок, судин серця та судин головного мозку. Є такі унікальні операції, котрі раніше ніколи не виконувалися в Кіровоградській області, і ми на сьогодні вже успішно їх робимо. Усі ендоваскулярні втручання здійснюються через маленький прокол артерії. Це і є малоінвазивний метод діагностики та лікування при багатьох захворюваннях. А саме, облітеруючи атеросклероз судин, інсульт, інфаркт та аневризми судин. Перевага є в цьому, тому що немає ніяких додаткових навантажень на пацієнта, не робиться наркоз, не робиться ніяких розрізів і все це виконується малоінвазивно під місцеву анестезію. Після проведення всіх цих операцій людина може самостійно на наступну добу покинути нашу лікарню. Вартість такого приладу близько 24 мільйонів. А от отримати діагностику можна безоплатно. Єдине протипоказання для дослідження – хронічна ниркова недостатність. Лікар демонструє результати роботи. Ми бачимо таке критичне звуження. Якщо це питання, бачите, вона повинна бути однакового діаметру і тут, і тут. У нас є тут звуження. Якщо це питання не вирішити, то ця судина рано чи пізно дозакриється і перестане поступати кровотік до головного мозку, що приведе до ішемічного інсульту. І якщо ми виконали в даній ситуації стентування, і ми маємо таку картинку після того, як ми зробили оперативне втручання, бачимо, що ми судину розширили і бачимо, якраз видно дуже добре. Медичний заклад продовжує розширювати спектр можливостей. У планах надавати допомогу людям з інфарктом міокарда. Персонал обласної лікарні постійно підвищує кваліфікацію, а технічне оснащення оновлюється, кажуть медики. Марія Матюнькіна, Юрій Коропалов, телевізійні новини CBN.